А я не поняла, ну, боязко играл. Стоп, час! Готов! Стоп, час! Оружие к бою! Рефери, зупиніть поєдинок! Утримання було після сигналу про закінчення! Стоп! Рахунок 0-0, час закінчення. Різниці у вазі немає, додаткова хвилина. І за перше місце підтримайте хлопців! Спортивний національний вид спорту України! Синій бал! Синій бал! Готов? Давай! Она тебя перебила? Желтый бал! Желтый бал! Готовы? Давай! Желтый бал. Готовы? Давай. Стоп. Не хочу. Горит его не уколом дает. Готовы? Спай. Стоп, час! 3-1. Оружие может. Со счетом 3-1 победу одержал Филипп. Уклон. Друге місце отримав Гавриленко Микита. Аркорд запрошується. Воробьев Максим, Миколин Микита. Внимание на